Схожий ювілей сьогодні зустріла і Олена Юрівна Росоха з Ужгорода, яку по праву можна назвати щасливою жінкою. Разом із коханим чоловіком Войтехом вона вже 58 років пліч-опліч крокує життям. Вони виховали двох чудових дітей – сина Володимира та доньку Марину. Нині ювілярка всю свою любов і ніжність віддає чотирьом онукам та двом правнукам. Але її серця вистачає на всю величезну родину, якою щедро нагородив її Господь ще з народження. Вона зростала у багатодітній сім'ї, де було ще п'ятеро братиків і сестричок, а двоюрідних у Олени Юрівни аж 14. Нині її родина налічує ще 16 племінників, у яких підростають 15 дітей. Погодьтеся, не кожен веде такий рахунок родині. Для цього потрібно любити і цінувати її. Ювілярка стверджує, що в ній здавна бережуть справжні родинні стосунки і традиції. Завжди ділять радість та горе на всіх. Сьогодні близькі зібралися за святковим столом для того, щоб привітати свою берегиню з 80-річчям. А люблячий чоловік став ініціатором нинішнього телевізійного дарунку. Тож, шановна Олено Юрівно, ваш чоловік, діти, онуки та правнуки, всі багаточисельні родичі дякують вам за любов, доброту і терпіння. Ви часто повторюєте – життя прожити, не поле перейти. Але як би важко вам не довелось у житті, на ваших вустах завжди квітла посмішка, а ще лунала пісня. Нею ви завжди підбадьорювали інших, рідних, колег із Ужгородської залізниці, де ви 37 років працювали телефоністкою. А згодом і колектив етнографічного музею, куди прийшли після виходу на пенсію. Родина щиро бажає вам залишатися такою ж веселою, співочою та гарною. Добра вам, міцного здоров'я, життєвої наснаги та радості на многі благі літа. Нехай ваш цвіт повік не обліта. Нехай струна співає, а не рветься. Хай доля буде щедра на літа, і Божа благодать панує в серці.